якщо вчитися важко. За Дженніфер Мурмалінос. Навчання у школі має велике значення. Та іноді це дуже важко. Але завжди, коли я старанно виконую завдання, мене у школі хвалять. Це найкраще почуття у світі. Що тобі подобається найбільше у школі, крім перерви? Мені подобається дізнатися про вулкани чи динозаврів. Або навчатися грати на різних музичних інструментах. Наприклад, на флейті або трубі. Такі уроки я дуже люблю. Чи бувало в тебе таке, що ти щосили намагаєшся щось зрозуміти, але все одно нічого не виходить? Коли це трапляється зі мною, я дуже засмучуюсь і хочу все кинути. Минулого тижня вчителька показувала класу новий спосіб виконання дії додавання. Як я не намагався, ніяк не міг його зрозуміти. Стало сумно. Хотілося припинити всі зусилля. А вчителька це помітила і запропонувала мені допомогу. Я залишився після уроків. Уявляєш, цей час у школі я провів із задоволенням. Учителька показала мені багато прикладів. І я не тільки зрозумів спосіб додавання, а й жартував зі своїх помилок. За кілька днів, коли на уроці ми розв'язували такі приклади, я трохи нервував. Кілька хвилин сидів і спостерігав, як інші діти виконують завдання. Потім побачив, що вчителька усміхається мені. І я все згадав. Узяв ручку і нарешті почав писати. І знаєш що? Я це зробив. Я правильно розв'язав усі приклади. Моє навчання і старанна праця не були даремними. Я був дуже задоволений виконаною роботою. Я зрозумів головне – не здаватися в жодному разі. Насправді, єдине, що потрібно – це наполеглива праця. Є різні шляхи до знань. Якщо ти знайдеш свій, навчання перетвориться на велике задоволення. Те, що раніше здавалося складним, стане легким і цікавим.